Час вкладати гроші у вигідні справи. Цьому вам допоможе компанія Helix Capital, офіс якої відкрився у Хмельницькому. Сьогодні ми відкриваємо наш офіційний головний офіс євразійського відділення компанії Helix Capital. Наше управління компанії дійсно оправдає всі довір'я, які ми на них возлагаємо, всю роботу і зробить нашу компанію першою компанією в Україні як MLM, як компанія інвестиційна, так і компанія, яка принесе якісний український бізнес європейського качества. Команда досвідчених маркетологів, які мають багаторічний досвід успішної роботи в мережевому бізнесі, втілила в життя модель інноваційної та унікальної технології вигідних інвестицій. Компанія складається з кращих економістів і професіоналів маркетингу та менеджменту, які навчать вас, як потрібно заробляти гроші. Серйозність компанії та її перспективи підтверджує ретельний підбір регіональних керівників та справжніх фахівців своєї справи. Компания Helix Capital – это компания мирового значения, инвестиционная компания. И в такое сложное для Украины время она пришла к нам на украинский рынок. Она пришла с таким предложением, чтобы помочь не только индивидуально какому-то человеку-миллионеру, который имеет много денег, а именно простым обывателям нашей Украины. Условия компании очень прекрасные. Многие сегодня нам не доверяют, потому что такого еще не было. Мы привыкли к тому, что повсюду нас обманывают. То МММ, то какая-то сетевая компания. Компания Helix Capital пришла официально на рынок Украины со всеми документами, разрешительными документами. И мы будем работать только по-белому, только официально. Андрій – один з тих, хто прийшов у компанію Helix Capital як звичайний інвестор. Розповідає, спочатку вклав невелику суму коштів, яка тепер приносить достойний дохід. Зараз у мене пасивний прибуток з цієї компанії, тобто це гроші, які вкладені і працюють, значно перевищує 10-20 разів середню українську зарплату в Україні. І ці гроші працюють на мені, я їх справно отримую дивіденди кожного місяця, тому це може зробити кожен. Когось переконувати, що треба чи не треба, я не бачу цього потреби, кожна людина має відчути, чи це його, чи хоче він таким чином отримувати гроші, чи можливо краще йти на роботу і працювати за 1500 гривень. Компанія може запропонувати широкі можливості розвитку навіть українцям із невеликим капіталом. Достатньо мати $5 та бажання змінити своє життя на краще, кажуть працівники компанії Helix. Ми зробили дуже низьку планку в плані входу в цей бізнес, тому що ситуація в державі зараз дуже складна і люди не мають грошей, але дуже би хотілося допомогти їм в цьому, щоб вони змогли долучитися до інвестування і отримувати прибуток. Тому мінімальна планка в нас, ну, смішна, це $5, тобто це в гривнях, але по еквіваленту до $5, так? На кожен з таких пакетів інвестиційних ми укладаємо друковані договори з мокрими печатками, тобто це є все легально. Це не є інтернет-проект, де люди кудись вкладають, це не є банк, це є компанія, яка цими грішми управляє. Компанія враховує інтереси як новачків мережевого маркетингу, так і досвідчених лідерів. Завдяки інноваційному проекту кожен може стати власником різних опцій заробітку і регулярних виплат відсотків. Крім того, кожний грошовий вклад учасника підтверджуватимуть юридично. Тож українці можуть бути певні, їх кошти підуть у реальний бізнес. В цьому переконує і головний бухгалтер компанії Helix Capital. Запевняю, що це офіційна, створена організація, яка буде створювати нові робочі місця для людей, фінансувати деякі види виробництва. Протягом кількох днів хмельничани мають нагоду відвідати семінари фахівців та лідерів інвестиційних програм, які навчать, як вкладати гроші у вигідні справи. Час жити по-новому. Разом з компанією Helix Capital зробіть вигідні інвестиції у ваше майбутнє.